Ну що, почнемо потроху. Навіть чат запуститься. Ей, чат. Ти де? Значить, звір і девайс. Привіт. Так, закрить. Боже, окей. Ну, провіряти, що. Тест. Ну, чи буде одного брожу. Добре, тест пишеться. Добре. А то в мене щось думав, що в мене чат не добре буде запрацювати. Ну що, сьогодні будемо з вами ще грати Yaga. Девайс. Надіюсь, правильно прочитав. Привіт. Сьогодні будемо ще з вами трохи грати в Yaga. Десь Бог може пройду, я вже її нарешті. То я вже, блін, як почав, так і можу ніяк закінчити з нею. Та я вже завтра, може, почнемо із чогось новенького. Окей. Ну що, продовжили? Отже, в попередній серії, якщо я не ошибаюся, в мене інтернет щось здох, із-за чого в мене я, блін, толком не міг нічого такого грати тепер. Тупо, щось пропадав в мене то туди, то тоді. Окей. Які в нас сьогодні плани? У нас сьогодні плани є деякі. Це мій друг девайс. Я знаю, ти казав. Окей, що у нас ще за завдання? У нас ще є діло з морозком і з водяним. Не дают покоя всему существа. Иван планирует прогнать некоторых из них. Я йду нараз на... Хоть мало позбираю, хоть прокачаю себе. Писав Steam, я читав. Значить, дивіться, я зараз йду раз на поля. Мало подзароблю хоча б якісь гроші, перш ніж буду йти геть. І так я чувствую, що мене мій молот уничтожить. А потім почнемо тоді йти по місіям. Ау. Йо-йо. Окей, я поміняю молот собі. Я все одно розумію, чого в мене так іде з вдачею. Чи якщо я пройду, буду грати в CSGO... Ні, я сумніваюсь, CSGO це не для мене ігра, повірте. Ну, за того CSGO вже хоч на YouTube хоч делиш не вийдеш. Йо. Йо. Просто я обично стрімлю такі типу ігри, що необично інші наші стрімери стрімлять. Такого характеру. Якщо б нові ігри або якісь хороші інді ігри, от такого характеру я обично стрімлю. Йо. Are the brutes dead? Come out, it's safe. Обратно це чудо-юдо. You've saved me again. Why do you keep coming here? Oh, my lands are here. I have to, or else I'll starve. You have no idea how dangerous these parts are. Alas, all I can Дискорд? give... Та там не же є Дискорд у мене. Зараз уже обратний кассир дичь начнется. Це безумно із-за ігрового процесу.
О, новий матеріал. Нет. По крайней мере, хоть молот лишила. Так, що лишило мені? Більше з цих предметів забрало хоча б. Як я почав кар'єру стрімера поступово. Спочатку раз одне, потім друге. Я, чесно, як еволюція людини почалася, так і у мене. Я спочатку як тупо робив відео без коментарів, а потім вже проходив там відео з коментарями, потім фейскам пішов, а після фейскаму вже пішли і стріми, бо на стрімах більше получаєш переглядів. Я вже скучив навіть. А, привіт, Віктор. Що діло? Ляхамка. Скільки в мене золота, кстати? 5 золота, ну це дуже добре. Пісня, зараза. Діло. Що мені посовітуєш для канала? Я не знаю. Першим ділом візьми, думаю, назбирай на новий цей мікрофон, так як у мене. У мене, наприклад, мікрофон я назбирав за 500 гривень. Я такий нормальний мікрофон. Не обов'язково якийсь такий особливий, як, наприклад, Півєті, тому що в тих мікрофонів є свої ізяни. Треба щось поміняти з рукою, то, блін, це дуже ж мені штимує. А де мій гарпун? От зараза, кажется, гарпун уничтожила. Класс, брата, збирай ті матеріали. Блін, яд, файна дія. Середній мікрофон. Ну, якщо навіть так, то хоч подивитися, як правильно добре його настроїти. Я теж десь 5 чи 6 туторіалів продивився, перш ніж то робити, бо то треба точно знати, як правильно настроїти мікрофон, аби нормальний шов. Діло. Ти можеш, якщо хочеш на Android, якщо тебе комп достатньо нормальний, скачай собі BlueStack, ти можеш стрімити навіть ігри на Android через комп'ютер. Є таке. У мене є, типу, як це, як BlueStack, лише я його рідко користую. Мати кумір. Батька, який батько говорить, він звір, я твій фанат. Так що зайди на його канал і поглянь його одне відео, він любить твої стріми. Він не видів, я вже видів. Чекай, скажу, вже хоч зайду, бо мусить. Я вже видів його відео, перейду на канал. Окей. Було 19, стане 20. Може, мене вже стільки цих каналів підписаних, як ніколи. Ставати блогерами. Ну, удачі вам з цим. Повірте, зараз блогером доволі тяжко бути.
О, от так. Це ще що за кікімора? Окей, сейчас. Я не видел такого босса. Блин, открывали спаланы же. Я делал! Бим, главную кикимору. О, скільки лута! О, скільки лута! Бо жорстке опутало. Ні, це кікімора технічно. Походу, я думаю, якщо я такі місця, як цей данжен йду, бо це вважаю як данжен, то з мене спеціально починається зніматися ця вся фігня, але вже ж під кінець видається обратно все. Це як челендж такий. Так, звісно, я можу ошибатися. О, нет. Окей, кажется, они стали більшими. Це ж мені так здається. Я вбив одного. О, ти. Де діло? Це дохла корова. Ну, я подивлюся. Доволі непогано, лише так кажу, мікрофон треба тобі лише настроїти, то все буде нормально. Що? Я діло. Ну да, бо я кажу, я оскільки лише туторіали не передивився, як робити, скажімо, стріми, яка правильна програма, як її треба настроювати правильно, як то, як це все. Піздець, на то стільки часу пройшло, то щоб ще. A time-worn altar barely holding together. Something fell on the altar. Я обычно лишь молюсь с этими всеми алтарями. Грошові мішки. Діло. Окей.
Чекай. О, чорт. Крайне, скільки ми вже розібраємося. Все. Є. Все, я считаю, всю локацію вичистив. Слава Богу. Чекайте, 15 хп осталося з моїх. Я при тому використовував хліб, аби заново себе не заразитися якоюсь фігньою. Артем пише по-українськи. Так, не пише по-російськи, господі. В мене у групах є, в мене і у людях є і мужик із Росії, і він нормальний. Нормальний мужик, нормально пише, нормально поводиться. Я ним задоволений. Якщо тобі легше писати на російському, пиши, то все в порядку. Головне просто не бути херню, не творити херню, як тоді було. Як вчора, як один з твіча написав. Ivan made lots of choices in his quest. Дивимось, що тепер може. Окей, одна судьба. Подождите меня. Притягивайте вас к врагам, даже если он слабее. Вы наносите больше урона, когда вам не везет. И плюс удар судьба. Я візьму судьба. Хоча б характеристики підніму собі. Хліб. Дивимося, що можна тепер собі создати. Вибирай молот. Я мав би отримати якийсь новий матеріал. А ну, зроблю собі. Чи може я зробити собі електричний молот? На жаль, ні. Кажеться, мене іноді розпугують врагов при атаці. О, це що я не став. Були пару хейтерів, але ще їх потім поудаляв. Заставляет врагов подойти ближе, если его бросить издалека. Нет, закрыть лучше. Гарпун себе лучше новый зароблю. Железный, золотый, бронзовый. Бронзовый. Заставляет врагов кровоточить. Чё бы нет, у меня и так сейфи дофига є. Инструмент будет проще управляться, если он владеть этим. Це треба, для витривалости меньше. Наносишь большой урон хладнокровным врагам. Существам, ну ладно, хай создать. Я не помню, що це було. А за що мені? А за що? Слушай, блін, просто ковальничаю, господи. Широко захитне цеп, окей. Poludnica has found luck. Я грав в ігру Велика шкільна бійня Bullet School Expedition, фінал стріму українського. Ти грав? Я теж в неї грав. Не любилася ця гра. Окей, давайте йдемо на болотного. Або йдемо тоді раз на поморозку. Знаешь, что ты стример ночью? Да, знаю. У него животное урчит. Мысли о еде силу воли. Плохо владеет оружием. Его предположение, живот не помешает ему подкрепиться, но с животом он плохо владеет оружием. Або снижает силу воли. Ладно, візьму так, піду. А я ти зараз не дуже хороший. Не будь глупим. Та ніч не говорю, ти пішли все одно. Ходу, як я поняв, цей. Да, як я й думав. Як то ще називається? Невдача любить дурних. Чому так мені все фіово? Ну ладно. I can barely feel my face. Головне тепер не бути дурним. The stone altar. What's this? On the everything is.
Йо. Мого тато ошалено так 8500 гривень, тому що в нього не були значки якісь на товар. 8500 гривень. Ну, 8500 гривень це не мало грошей. Значки на товар. Я знаю, що беруть, як ставлять ці, як... зараз скажу. Там обично, коли я їду з автобусом, та там шоферам ставлять теж такі штрафи за те, що у них не всі документи, за те, що вони перевозять людей. Я перший раз чую, що за якихось значків воно штрафи знімають. Їсти хліб. Мені 29. Да, правильно писались. Down here, Ivan. It is me, a magic fish. You found me in the future, and I granted you a wish. And what will I wish for? You were brimming with joy, and you said, I wish I found you sooner. So, here I am. Щось я не пам'ятаю, такое було. So stupid of me to waste it. Don't be hard on yourself. Few ever succeed. I'll let you try again. Say what you need. Деньги, здоровье, новый момент, время. Я знаю, здоровье, деньги возьму. Some kopecks to be better prepared. Here you go. Use it. Класс. Ну так да, уже коли 29, тобі вже понятно, що є бути самостоятельним. Тоже буде, звісно, доволі печально, якщо ти 29 і ти не самостоятельний, считай. Яга, нет, є класніші люди, чим я. О, нет, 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 ну, брат, ну нет! Ваш мозг зламався, іди тут. Боже, як я це не люблю. Чорт! What will Ivan do now? Це точно. Так, давай ще раз, другий раунд. Йо. Чим голод знімати з себе гет. Перша була получше. Да, я не знаю, чи ще хтось з наших ще стрімить з тячівських. По-моєму, є, але що день єдиний.
щось тут багато метателів молота. Типу, я буду український знімати. Я не знаю, я кажу, я зараз зйомками давно вже перестав, тому що знімати як відео зараз не дуже популярно стало. Зараз більше стрімінг пішов. Близько до гейзерів. Годі визивати їх! Фу! Пане пес! Так багато я на шкурі буду. Ти чим-то похож на демастера. Голос такий похожий. Ну я не знаю. Я б ще знав, хто такий демастер. Ой, іди нафіг! Ви що, обрусіли, придурки? Едь. Фу! О, слава Богу. Та йох, з одного мені сильніше. Є діло. 107 копійок. Ой. О, не тільки не ці придурки. Та йох! Годі призивати себе всяку чваль. Ну, є, господи. Ух. Де стиль грузина, я не знаю. Стиль грузина зараз пішов в інше місце зараз. Я не думав, що ця гра буде під кінець десь такою, як Dark Souls, як не геморойно трохи це звучить. Зараз ще не напряжно стільки. А, чорт, я не хотів там розкопити. Back, blacksmith.
Are you not tired of these mountains? Tell me, what's on your mind? I sometimes get sad about all the evil in the world. I wish we could all just get along. What about you? What would make you enjoy life? I only need more peace and quiet, and fewer travelers here. Look at that maiden nearby. She's been roaming my peaks for weeks, searching everywhere, yelling some name, digging through snow. And then she found something. Some dead creature, and kept trying to dig for treasures until she was attacked by some stew-hacks. I can't imagine how she's still alive. And now she just stays near that damned fire, and I can't drive her away. That fire has been going for days. And I'm sure that if it were to die out, the maiden would be cold and leave this place. I'll talk to her. Make her go away. Здесь морозко у нас учельник. Опять туда, переход на іншу. Виход з цієї локації. Блін, это... Did you talk to her? Ай, Did блін! you talk to her? What? Ну, якусь матюкню. Я не знаю толком. А от та дівчина. Traveler, won't you help me? I wish to leave here and bury my brother. Is your brother in that sack on the sled? He came here alone, in search of the golden anvil. I warned him about dangers here, but he wouldn't listen. After weeks of searching, I finally found him, but by that time his body was already frozen. I wish to bring him home. He deserves a proper burial, not this frozen tomb. But the creatures in these mountains killed my horse. What can I do to help you? Стараюсь бути добрим, бо I'd like to leave the це fire gone. невдача Yet більш йде на every time I дурення. leave the fire, Morozko the Ice King comes near. I fear what he would do if I left. I've heard terrible stories about other women frozen to death by him. The fire seems to be keeping him at bay. Maybe Morozko can be reasoned with. I'm too scared to try. What if I say something wrong and anger him? But maybe you can talk to him. Can you please convince Morozko to leave me alone? Maybe I can get Morozko to... Thank you. Окей. Щось доволі така дивна ситуація. Один хоче, аби вона втекла, але не дає їй, вона не йде, тому що боїться його. Місцевість якраз для боса. Did you talk to her? What? Так, я не поняв, я з нею говорив, що недобре? Have you spoken to Morozko? Let me add some logs to your fire. Oh, sorry. That was a mistake. What have you done, stranger? Now Morozko, I was using the fire to keep him at bay. Have you spoken to Morozko? I haven't talked. Та піздець, це якась дурниця. Я з нею поговорив, вона хоче, аби я... Did you talk to her? I extinguished the fire a short time ago. We can talk to her. Good. Let us go to her. Oh, blacksmith, but she is the most beautiful creature in the world. And look at her. Коли я собираюсь скончувати стрім, десь час, пів-другої, десь так? The fire blinded me, and I could not see this. Oh, maiden, so strong and relentless in front of hardships, would you join me in my kingdom of ice? Yes, Morozko. I will be your Ice Queen. Help me bury my brother first.
And then together we can make these mountains a better place. I will help you, my queen, and I will cherish you. Thank you, blacksmith. With my ice queen, my heart will be, as you cold-fearing people say, warmer. Now come, my queen. Let me show you the miracles ice creates in this world. Farewell, blacksmith. Піздець, Іван не може сам для себе знайти дівчини, ну бляха-муха для інших він може. Зекал, привіт. Давай. Піздець, Іван не може... Це якась діч тут мало. Ivan made lots of choices in his quest. What will he learn? Зло должно пасть. Выносливость восстановится, когда ты убиваешь нечистых существ. Вон, це треба. А я вернусь назад. This is the road back home. Дуємо раз місто назад. Ау. Закл, як ти сімаєш? Як день пройшов? Take care. Тоже місій ніяких таких не дають. Greeting, sir. Here's what I have for you. Окей. Хвост черной кошки. Часть полученного урона превращается в несчастье. Не знаю. Одежда. Чекай. Одежда прозрения. Иногда враги пугаются при прикосновении к вам. Вас невозможно оглушить. Назад лучше. У мене, як, не знаю, я сьогодні цілий день щось якось голова боліла як чорт. Якийсь, мабуть, поговорив. What now, Babush? Why, you look way too serious, my dear. How are you going to go about finding yourself a wife? Here's a bottle of wine to liven up. It's from... Thank you. I don't want you to end up like that drunkard by the tavern. Travel well, my... Как это там? А, тут всі здохли, я забув. Открыть. Обновить наковальня, аварийное обновление. Вийти. Ну, треба щось новенького создати. Ну, блін. Свій молот просрав, він був вет. Ну. Свет поражаем... так, свет поражает поврежденных врагов при совращении молота. Нет, совращении, возвращении молота. Ну, не знаю, мені б таке зробити. А ну це крове перо. Молот наносить гораздо больше урона дальним врагам. Отбрасывает врагов. Углушает врагов. Ну це я візьму. Врагов подойти ближе, если его бросить издалека. Ну, не знаю, це мені не дуже треба. Невезение при ударе по врагу. Це мені треба. Вообще не больше урона врага. Vasilisa comes to sell her scarves. I wonder where she is now. Окей, походу, невдачі мені лише піде не то. Коли я тут лише відновлююся.
Окей, ну что, я думаю, что на полотняк, а? Пускай Иван всегда восстанавливает после драк. Четверг. Больше всего силы. Его враги наиболее ослаблены. Ну, возьму силу. Ще читай зараз розборку із цим, із водяним, та далі вже можна буде йти зараз на фінал. Не знаю, чи, звісно, вийде в мене, бо я хотів ще пофармитися з цим всім. І все одно я не розумію, чи то мені більше невдачі йде, коли я йду в інші місця, не по місіям. Що на то, типу, впливає невезіння, чи якоїсь інші причини впливає. Everything is so wet here. О, це вже на святилище. An altar, all scratched and cracked, dedicated to Chernobog, the black god. Чорно... Ну ладно, помиться. The altar is silent now. Не думаю, була хороша ідея помилитися Чорнобог... Як наш його? Чорнобог? Чорнобоговий. Діло. Це щось доволі швидко було. Слава Богу, завтра вже неділя, завтра вже можна буде виспатися. Ау! Все, є. Не знаю, мене ще сьогодні сильно боліла голова десь днем. Не знаю, чи це безумно, тому що я не до кінця досипляюсь. Ау! Сюди йди! Йдемо. Добре, що потім діяльність мало ця трибуна теж якось пройшла. Не знаю, сьогодні ще Вова каже, ти за того схоже за те, що я дуже пізно лягаю спати. Хоча я собі кожного разу кажу, що типу Бодя лягає спати швидше. Но мені все одно щось не так хочеться йти спати. Бо, типу, знаєте, сядеш, коли сядеш спом, та починається. Нет, не хочеться, нет, не хочеться. Вот фільм подивишся, вот в ігру пограєш. Потім кажеш, ти знаєш, кроме того, щоб клацати на тому компові.
Dearest blacksmith, a moment of your time. I can run, but I cannot walk. I have a mouth, but I cannot talk. I have a head, but I cannot think. I have a bed, but I cannot sleep. What am I? Река, время. У меня есть рот, но я не умею говорить. У меня есть истоки, но я не умею думать. Исход. Но есть ложе, но я не могу спать. Нос, сумніваюся. Я чесно не знаю цю загадку. У мене є уста, але я не можу говорити. У мене є істок, але я не вмію думати. У мене є ложа, але я не можу спати. Река? River? Indeed. Глянь. Bless your mind, young blacksmith. Ум становиться острее. You should be on your way. Until next time. А, клас. Безплатно хілка. Кажу, хілка. Прокачка. Даже сильна прокачка, це считай. Разум. А, да, це считай маловичка. Да, прокачка ХП. В крайній мірі, хоч ця херня не відкривається, це ж хоч добре. Щось повідомлення показується. Схоже за все, як у чатові проблема. А, я вижу, в чому проблема. Якщо я попробувати мутити канал, підтримаєш мене трошки. Ну, якщо хочеш, підтримую трошки. Я постараюсь. Ну, під лайками це точно, тому що... Не знаю, звісно, це ще правда, те, що з лайки протягують якось відео. Окей, обратно. Інколи на стрімі пості поділитися, допомогти, чим підсказати лайк дуже. О, так да, я би зробив це. Бо я почати хочу з нарізок смішних стрімерів. От якщо ти це будеш робити, я 100% тебе буду це підтримувати, тому що я таку діч дуже люблю. Я дуже люблю дивитися, як нарізку стрімів, або Twitch стрімів, або такого характеру. Ото я дуже люблю дивитися. Окей, там був. Давай, Іван, покотись швидко, доки апаратна ця херня не почалась. Скинеш мені потім свій канал, бо якщо ти будеш на цьому каналу робити, тоді просто скинь мені ссылку на то. А ти знаєш, як пользуватися цим? Я от, скажімо, є програма під назвою YouTube Downloader, так воно пишеться.
І ти за допомогою неї можеш просто скачати частину стріму, можеш навіть стріми там теж скачувати, і так через фотошопі, я кажу фотошопі, Sony Vegas вирізати. Як канал робити? Добре. Робити можна, окей. О, встигаю, блін. От я порозпользуюся цим YouTube даунлодером. Так, де коса? О, от водяний. If the situation wasn't dire, I would not allow you to set foot in these swamps after what you've done. But I am desperate. If you will choose to aid me, I have no choice but to accept. It's why I'm here. What's bothering you, Vodnik? It's this darn priest. He's turned my fellow Vodyanoi against me. He wants to control the water of youth fountain, of all things. Nothing good can come of Чого this. цей мужик When will I водяний have мені на peace? якогось днімайковця поятявує? I can't promise you anything, but I have to get to the bottom of this. You only need to show his followers how weak-spirited he is. Thank you, blacksmith. Окей, ну як і докажу, що священник слаб духом. Хоча є такий шанс. My friend, it's such a blessing to see you again. Why are you still around these parts? I owe so much of my new life to you. Last time we met, I was lost. But you sent me on the path to righteousness. No, I've sent you home. Well, you see, God had other plans О for me. боже, не I кажіть, що got це якийсь lost on my фанатик. way back, going in circles, starving. I ran out of food and water after just 2 days, so I had to resort to drinking out of the swamp. That's when God decided to show me the true path. Ні, це із-за того, що ти випив болотної води і у тебе гарюники сталися. А, I think you've lost the last bits of mind you had. You were right. This place, this swamp, is holy ground. The water of youth is not a myth. It's real. And it's everywhere in the swamp, in the plants, animals, and even these magnificent creatures. I like to call them my children now. О The Vodnik боже. was just Це мені using отсилка the на creatures for Тіна fishing. Тінсмов I дом. started my own Священник quest to і save водяні, them. блін. I will get the water of youth from the Vodnik elder and share it with everybody. О, це вже This лишнє. is my promise to my children. They have seen the truth behind the Vodnik's lies, all of them. But the Vodnik elder must die for this. He still tricks some of the creatures. My followers are young and lack in strength, but someone like you, we could surely prevail with the likes of you on our side. Won't you help? I'll make you rich beyond your dreams. And will you kill him? Нет, конечно. Ты совсем You're распуск? insane.
I'm done listening to your nonsense. My followers will... Ну давай, подавай своїми. О, фак. Це серйозно мені нагадує трохи цього Тінет Інсману. Ваш молослов. А, я, блін, вас голими руками візьму. Curses upon you, blacksmith. Leave now and never come back. What did you say? Leave now and never come back. Ah! Мінус 2 монетки, плюс 2 монетки. Окей, я вже заправимося з цим ледве. І тепер хоч мені не успокоїться. Nothing good can come of this. When will I have peace? Peaceful now? I've sent the madman away. Are you at peace now? Yes, very much so. Thank you. Що це фігня? Чого в мене нараз уже всі предмети падають? Чекає судьба. Все восстанавливается. Увеличивает шанс критического удара. Тело +1. Предметы, брошенные медвежьей лапой. Це на то. Итак, наносит ответный удар врагам. Что-то я уронил, а цена счастья. Ivan made lots of choices in his quest. What will he learn after he's had some rest? Сила воли восстанавливается медленно при неудачах. Минус 15% от купеческой цены. Я це лучше вже візьму. Серйозно, ця херня буде за мною вічно? Я что-то уронил. Да, это проклятие. Це за те, що я дуренем виставляв себе, чи що? This is the road back home. Да, получается, явно дураком тут не стоїть бути. Зараза. Ти йди до батюшки, може він благословить якось. Blacksmith. What kind of blessings would you like? Тачи при убийстве нечисти. Be blessed, Black. What kind of blessings would you like? Слушает вас, Бог дает нам хлеб. Хлеб попадает с небеса, когда нужно. God is ever watchful. You are kind. Is there anything? Greetings. О, все Here's купити. what I have for you. Огромный обсидиановый коготь. Заставляет иногда врагов кровоточить на некоторое время. А наносит больше урона, когда вам не везет. Возьму собрался. Значит, не возьму. Greetings. Here's what I have for you. На оглашение. Предметов дофіга, значить такого не можу продати. Все, треба. Це можна. Зважу чортом цю фіню. Воротниковая вода хоча б 10. 101. Pleasure doing the business, sir.
come back soon. Here's what I have for you. Great. Great. Клас, тепер з мене буде текти грошима. Tell me, dear blacksmith. What blessings do you need, blacksmith? Be charmed, blacksmith. A magic item if you have. Кевір. How many do you want, my... 90, чим більше цих інфініт, тим лучше. A magic item if you have on you. For a... Кевір. How many do you want, my dear Ivan? Чим більше би ця вся фігня Here пропала? you go, take them. A magic item if... How many do you want? Here you go, take them. Надіюсь, хоч монети тепер не будуть випадати з мене. Є, все одно гроші з мене течуть. А ну, рог. Удар по врагам несколько раз. Це непогано. Мерзкая слизь. Ну ладно, хай це. Буде хрест, буде пише привода. Причиняет еще немного больше урона. Отбрасывает врагов. Заставляет врагов кровоточить все время, окей. Ще один молот про всяк випадок. Да. Молот поразит всех пораженных врагов во время полета. Золото дає. Більш урон нечисті. Водяним і ЄФО друзям. Це не дуже время. Я не знаю, я зараз тупо рандомно це вже використовую. І оглушаю. Оголошую обов'язково. The Vodnik is now at peace. Питаюсь до цариці, так мене ще все не порало. You are back. You need some rest, Ivan? Surely you didn't come with the Tsar's request again. I have done all that you asked. Tell me, blacksmith, what did you do for each of the things I asked of you? Politnitsa's love now belongs to me. In my warm embrace, she came willingly. Vodnik has his peace, resting through the day. З полотниці я, I drove по-моєму, away the перестарався. priest. He is far away. Morosko is happy. He is newly wed. His heart is now warm, and likewise his bed. Though your methods may not be to my taste, you did what I asked. I am impressed you managed to return in one piece. I see you are resilient and would do anything to reach your goals. However, I will not yet accept. My people have been in great pain and need some hope. While our battle in these woods endures, I need something to raise their spirits. If your Tsar cares about our people, he will present them with a gift. A gift for them, not for myself. You know your people best. What would make them happy? I can only think of one gift that will suffice. Something that will give them hope each day.
I will tell you what to bring, though I will not make it easy for you, even though you're a blacksmith and this task suits you. I will need 3 cauldrons, made at the golden anvil. One made of iron that will draw out all strength from whatever is boiled in it. One made of copper that will draw out all freshness from whatever is stewed inside. One made of gold that will preserve all good luck and fate in things set inside. 3 котла. Я вже догадуюсь, на що це буде. That brings much hope to all. One made of iron that will draw out. One made of copper that will draw. One made of. The golden anvil is a place of legend in our people's stories. It is said to be гроші просто сипаються. and great magic can be forged there. I will return soon with these gifts. Go, Ivan. Return with the cauldrons, and we will talk more. Tell me, dear blacksmith, how is your arm? Bless you, child. Немає в мене нічого такого, що може... A magic item. How many do you... Here you go. Do you have any tips, bird? Yaga is watching. Good. What? Well, bring that. This is the road back home. Давай вертаємося назад на базу. Мені треба матеріали. Хоча б поздаю ці всі гроші, доки всі понападали від мене. Добре, що хоч матеріали не падають. Якась, як я поняв, вже пропала в мене. Greetings. Here's what I have. Great. Чертово копыто иногда при убийстве врагов восстанавливается выносливость. Great. Great. Остаток зоны пожертвования. Come back later. I'll make the church a better place with this. Is there anything? Знаю, чи церковь прокачивается из-за этого, чи нет. Надеюсь, что да. Чекай, чат є? Є двоє людей. Добре. Поїхали. О, ти мені щось приніс? Maria wants some gifts for her people. Will Ivan give up? Ты за котлом. Украина мертвых. Он напуган и нуждается в магических помощи, что болото наполнено магией. Борьба с духами помогает Ивану успокоиться. Он отправляется на поиски мертвых. Лес, я знаю. Ты мне лучше сюда, бо мне треба материалы. Everything is so wet here.
Діло. Так, клевер. Хе-хе. Не сподобалося їй це. Тобто клевер був Тобер, але... Нет! Идем. Так, замотаем. Ні. Щось дало би. Славу є. Боже, треба мені якось позбутися цієї фігні. Ось та штука, звідки можна качати стрім відоси. YouTube даун... Чекай, зараз я тобі зніму. Перейменувати. От. YouTube Downloader HD та й готово. Воно то буде працювати. А, фак, обратно монети!
Фух, йо-йо. Шкода, що так мало дали предметів цих, я думав, дадуть більше. Не знаю, по трейлеру, що я бачу, там і Fast Travel мало би додати. Треба мені цю фігню розбити, широко захватна цепь, ну, тупо мало. Прошу. О, алтарь. Обрати Чорнобог. An altar, all scratched and cracked, dedicated to Chernobog. Делать подношение. Я не знаю, що йому такое дати. Дамо йому хоча б це обсидіан. Це може йому дати, мені дуже то треба. О, око, блін, мені тафіга цього око не треба. I hear a faint laugh. Where is it coming from? Тебе щось дав би чмо болотне. Йо. Йо. Мало. О, тут це ж швидкість атаки ще лучше. Йо. Давайте ця фігня не повторює, піднімається заново. О, читальня. A riddle for a Чтець. reward, young blacksmith. What does man love more than life? Fear more than death, or mortal strife? What do the poor have, but the rich require? And what contented men desire? What does the hoarder spend, the wasteful save, and all men carry to their grave? Что человек любит больше в своей собственной жизни, чего боится больше смерти или смертной борьбы, что у бедняги нужно богат, что есть у бедняги, богатым, и что жалеет те, кто спорят, что тратит запасливый человек и сохраняет расточительный сон, удачу, ничего. Запасливый человек и сохраняет расчетливый.
удачу, думаю. Surely it's luck. I do not blame you, blacksmith. We all crave for that which we do not have. We might meet again. А, фак, меч не дала. От це невдача. Аж мова сама, я ж встиг ту фіню прийняти. Зараза. Цеп. Легку цеп зробити. Я дивився, що всі укрстрімери стрімлять будуть шукати щось буде попитися як довго. О, 6 хвилин. Дати пістолета, я не знаю. Так, я буду. Ладно, вже це. Я вже зараз тупо рандомно вже йду. Ще думаю, лапу одну смастерю. Пойду металл. Ну, технічно зараз або одні стрімлять, скажімо... Зараз технічно більшість стрімить або Death Stranding, або Dead by... Це я кажу, як лише його... Або стрімить ігру під назвою... Dead Red Redemption. Я видів лише один стрімив зараз Cold Vein. Це було доволі дивно видіти. RDR 2 почти всі. RDR 2 або Death Stranding. Ivan made lots of choice. Мне приятно быть полезным. Сила воля восстанавливается, когда вы помогаете другим. О, читаем мне. О, 6 дало. Бронзовая руда. Yes. Maria wants some gifts for her people. Предметов Иван придется сражаться с ним. Становится. Кто-то должен обеспечить безопасность в морозных вершинах. Иван расчистить путь. Іду мало ще. Іду, думаю, ще один раз на морозні вершини, хоч мало подкачати себе. А я просто себе лише зняти цей, як лише його, дурний нрав, скажімо так. У мене зараз як Іван Дурак вважається, там характеристика показує, бо я дуже багато таких дурних рішень прийняв. I can barely feel my face. Даю. Нет, едь к чертям. Чого з тобою не хватає цих зараз? Щось я почав всіх так швидко вбивати, це вже було дивно.
altar dedicated to Mokosh. Look how peaceful. Театр покушення. Маємо 3 води. Це мені ще може всього треба. Одне золото. Nothing happens. Perhaps she doesn't like me. А, фак. Кажи, що це фігня? Я їх так швидко всіх вбиваю. Діло. Окей. Що я це, блін, творю? Я, блін, всіх вбиваю нараз. Це доволі незвичайно для мене. По-моєму, я зробив найімбовіший молот. Всі тут шкуру би так здерти, цих вовків би. Запастися можна було б м'яхо би на все життя. Так, ще більше частин тіла. Тому що кривері у мене не навсігда. Добре, що тут немає міміки. Добре, що, блін, серед ці у ті часи, де зараз Іван сидить, не було таке поняття, як міміки, а то було б вони доволі печально з цим. Ненавижу міміків. What the fuck? Це вовк? Фіга собі покоцаний вовк. Скільки не будеш ще своїх псів призивати? Та що це, блін, за фігня? Що це твориться? Блін, нараз так швидко всіх речей уничтожаю. Реально мені повезло із зимовим молотом. По-моєму, кстати, ще то прокляття із монетами пропало теж.
А, черт, обратно куриная лапа пропала. По-моему, надо стекать с этой локации. Крайней мере, как не не сбили. Окей, це, кажется, копірайт буде зараз пісні. Да, це чувствую, мені копірайт прийти. Да, походу у мене ця фігня пропала. Слава Богу. А, я хоч якісь гроші заробив. І головне, що це імбовий меч не продосирати собі. О, монета. Я значно швидше рухаюся. Це добре. Так, хтось із вовком бився. Це життя вовк. Ну, та блін, зараз так швидко пройтися по ще двом локаціям, считай. Ivan made lots of choices in his quest. What? Сколько цих дій. Сила воли восстанавливается медленнее при неудачах. Период отражения атаки, когда сумма телеги враги становятся оглушенными, разбитыми или разъяренными. Враги, ударенными серпом, становятся оглушенными. Ясно, скільки я ще цих прокачок можу на себе ще ставити.
Maria wants some gift. А ну йду я до привидів. А ну, що мені дасть ці привиди? А ну кого я там повстрічаю? Може обратно нечистю. This is creepy. Це не так мого треба брати мені. Одну сирену включили, блін. А ну, який буде виглядати срібний серп. Тому все втягнути на це. Носить больше уронства. Мне и друзья. Теплокровные. А ну, як серп буде виглядати. Ну, благословенний серп, блін. Stone altar dedicated to What's this? Oh, everything is silent. Тут уже треба прийняти клевер. What the fuck? Це ще за ким? Сволоч! І коли воно буде посередині, то треба взагалі буде знімати цю фігню. Чорт! What will Ivan?
О, паску приходить. А, буде другом тут більш полезніше. Ще це вся фігня пропала. Greetings, stranger. Can I interest you in a bargain? What bargain do you offer? I'm listening. My story is one of greed and mischief, but I'm more willing to share in my old age. There's treasure hidden. Why don't you just take it yourself? A curse on my head prevents me. I cannot get near the treasure, nor can I tell anyone where it is. I'll just try each one. Wait! The curse is such that if you disturb the wrong tomb, the treasure will become lost forever. It is important for you to guess the right grave, and I can help with that. How can you help me if you can't tell me which one it is? Guess, and I will tell you when you're wrong. I have some time to spare. Let us proceed. Great. Now, try and guess which one it is. Is it the grave on the left? It is not the one in the middle. That is all I can tell you. Should I change my choice? I'm afraid I cannot. All you can do now is choose. Not the one in the middle. Тут все одно все дві могили. Дивіться. Єй! Стріляли! Finally! Oh, it might be only half, but it's better than nothing. Халявні предмет ні за що. Убіг мужикові. Чим кончилося? Я, блін, розбагатів. Пойдем. Пан Колобок. А-оу. Все серьезно? А, ну серьез? What live
Хліб, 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 хліб. Та ж ти, Михайлович, заєбав, чесно. Сволочь, я тебя убью нахрен. Фак, мій молот зламався, к чортям. Фак, це чортям. Нет, я на той світ піду, но я тебе візьму з собою. То не то. Думай. А, ну пизди. What will Ivan do? Ivan made lots of choices. Ой, як я цю херню ненавижу. Ладно, візьму молот, божий. Бля, просрав все. Останній раз йду на цій фігні. Maria wants some gifts for her. Ду я лучше нараз на цю всю фігню, бо брат на мене ця фігня мене буде.
О, Боже, як я це не люблю. Що ж цей мішка такий паскудний? I can barely feel my face. Чекай, забув клевер взяти. An altar dedicated to Mok. Nothing happens. Чи були тут таке, як біси такого характеру? Ще раз кажу, по трейлеру видно, що там був біси. Якщо, звісно, тут є як лапа біса, то понятно, що має бути щось таке, як біс. Savages. It brings me shame to be their brother. The elder demands fresh meat, so they kill every living creature they find. When will my kin return to their old ways? Who are you? I am an outcast among my people. They have lost their way, so I wander alone. I do not pillage, nor kill the innocent. I collect and trade precious rocks for food from herdsmen. I wish something would change for my people. О, милий мужик. Стукач. Стухач. Do you know where I can find the golden anvil? Yes, our elder is guarding its entrance. He knows people come looking for it, and is ready to feast on any foolish traveler. He just uses my kin as weapons. I wish something would change for my people. How can I help you? I'm listening. The elder. If he is gone, my people will be free of him, and maybe we can go back to the old ways. Animals are enough. No need to hunt humans. Would you try to kill him? It would... I will think about it. Dispose of that tyrant, and I will share my ore with you, for you have my... May the winds guide you. О, це був нормальний мужик. Єдиний нормальний... Хоча я не знаю, як їх називають стукачами, хоча вони більше нагадують мені на павов із древньої міфології грецької.
Чорт! What will Ivan? Ну, треба зробити своє діло зробила. Кучу. Ну, опит гарантований. А, це придурок той. With your permission, I would like to... To forge what, might I ask? I dream of forging the best weapon. So different than the time to share. А, чорт! What will Ivan? А, бляха-муха. Просраем и руку, и то. Ivan made lots of choices. This is the road back home. Ще раз вернусь назад додому, хоч закуплю з чимось. Побільше клевера треба не купляти собі. Tell me, dear blacksmith. A magic item. How many do you want? Here you go, take them. Greetings. Here's what I have. Great. Местный круг при вызове, мол, собирает вместе врагов, находящихся неподалеку. Great. Great.
Там церква чимось змінилась. Come back later. I'll save some prayers for... Це воно чувствую, що тут щось дуже мало цих всіх предметів. Всього супроводу. Це залишається. І в Чорнобога. Поле удачно. Ваш инструмент нужно установить. Покоит Жабольда. И превращается в цивилизацию, когда у вас... О, да, це більше благословення. Я вообще все равно дурак, кажется. This is where Vasilisa comes to sell her scarves. I wonder where she is now. Maria wants some... Я не знаю, треба якось цього мужика вбити. I can barely feel my face. І ще я не скажу, з матеріалами хоч ідуть нові навіть появляються. Я б, звісно, хотів щось дальнобойного, як, наприклад, лука арбалета мати. Я чувствую, що много прошу. I hear sounds of hammers and anvils. The altar is now silent.
А, блін! І 0 грошей забрала, от скотина. Скільки в мене тоді цей воля 5? Судьба 5. Не розумію, воно навіть до кінця не дійшло. Savages. The elder when who is he locked? He I wish. Пускаємо. How can I help you? The elder would you? I will think. Dispose. You have my word. May the wind. Бачу, секрет якийсь там. Щось чатом ще завнив. Тобто я взагалі один. Навіть ще та цього бізону лиш мене бачить. Greetings. Там нема, локтів цієї роби. Золото мені треба. Зуби мені треба, стегозавру можу продати. Цього, око мені взагалі не треба. Pleasure doing the business, sir. Come back soon. Here's what I have. Great. Great. Great.
Як його ще самого не з'їли? А ну стоп, чи не може його грабанути його? О, не може. Сюда еще рано. Возможно жить, получаете меньше урона. Часть полученного урона превращается в несчастье. Слушай, а чё мне так счастье мне натягиваю? Только мне объяснили механику все из счастья. Так, улучшение. Золото и урона. А нет, це добре урона. With your permission, I was sent to forge some coal. Ha! An uncommon task for an enchanted anvil. What use have you of? Honestly, for my grandmother. Her cooking cauldrons keep cracking, and she could use a very strong one. Very well. Feed me fresh flesh, and you can... I don't have time for... Very well. Я его намажу. Дело. Сдох стартер. Окей, вбив від цього.
Один. The elder is gone, blacksmith. It is now time. Let's strengthen our bond with trading. Окей, нужна железная руда. Купить медную руду, золотую руду. Железную руду возьму. Iron is strong and deadly. A fine. Let's strengthen our. Copper is light and a fine choice. Let's strengthen our. Copper, a fine. Let's strengthen our bond. Ну и все. May the winds guide you. Ну, класс, как нормально заробляем. Сертімо. Він до кінця цієї подорожі вже похудає. Golden anvil. I must make haste and craft the cauldrons. Svarog Almighty, guide my hand. Please don't break. Якраз можна було закупитися і продати все. Easiest to forge is difficult still. A tough task, finally complete. Ivan made lots of choices and Візьмемо це. Більше за нечистих существ. This is the road back. Так, назад в деревню. Закупитися. Більш предметами цих кліверів. Tell me, dear blacksmith, how a magic item if how many do you Here you go, take them. Greetings. Окей, подати цього не може буде. Так, матеріал мені треба. Перо не може стати. Це не може стати. Золотий зуб може стати. Цілу перо лишаю хоча б один. Pleasure doing the business, son. Come back soon. Here's what I have for you today. Great. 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 Так, ще до мамушки за хлібом. Ivan, what's wrong? Why, you look so restless. You stress yourself too. It's not good. Yes, it's not good if I... It's not good for your health. Sometimes you have to take life easy. Here, from the finest plums. I could never refuse your... Travel. Що так витривалість падає? Come back later. God will surely smile upon you. Is there? Знаю, чи пожертвування щось дають. Ivan seems troubled. You are back, I see. You do not seem to give up easily. Very well. Let me see those cauldrons. Thank you, Жалоса blacksmith. пропало.
Thank you. Thank you. I'm impressed. You did what many thought impossible. It warms my heart to see such determination. Know that these cauldrons will help us. I still cannot marry your Tsar. Чого? You and the Tsar, you're just toying with me. I'm sorry, I really am. I was not trying to hurt you. When you first arrived, I just wanted to drive you away. When you returned, I just thought you got lucky once. So I sent you away again on a more difficult task, thinking that you'd give up. But here you are again. Nothing seems to stop you. Yet still, I cannot leave this forest. I have been hunting and fighting КОЩЕ for so long, and I cannot stop now. He has killed my family and many of my people. Це точно вже задовбало. Не лише це, ще й ця херня, думаю, досягається. Ви стараєтесь добре бути, а не дебілом, бо, оказується, невдача любить дебілов. Хто би знав би? I won't stop you, but I will not ask it of you myself. If you do decide to go and find КОЩЕ, О, I ні, would very тільки не much з ним. love to have my father's crown back. I hate knowing it is worn by such a vile creature. Не смерті мої хочу. Не хочу, щоб я пішов до КОЩЕя. Maria wants revenge for her family. Can Ivan face КОЩЕ? Йду нараз на КОЩЕя, я вже не хочу тратити час. This is creepy. An altar, all scratched and cracked. Oh, the altar is silent now. Та КОЩЕєва безсмертність. Я не знаю, будемо видіти. Не то слово мутно. А в цій місцевості невдача більше піднімається. We meet once again. Обратно вона. Blacksmith. My champion. Finally, a worthy man to face the dreaded КОЩЕ. It's been too long, but I'll get the revenge I've been waiting for. Oh, how I shall cherish his defeat. What are you talking about? I'm not your champion. Oh, you don't understand. Last time we met was just a test. I needed to see what you were made of. I was just making sure you had what it takes to avenge me. My sister, which you destroyed, it was me all along. It showed me you were willing to kill to accomplish your task. You're the perfect man to take on КОЩЕ. But How do I find him? I will help you, but I also need to take Maria Marevna's crown back. that might be harder than you bargained for, Blacksmith. He won't part with the crown. Зараз вже невдача появиться у мене. You need to imprison him, or else he'll get up again and again and again. But there's a way around this, and I can teach you. It's about time someone put an end to КОЩЕ. Your sacrifice would be noble, Blacksmith, but ultimately pointless. You'll need my help if you're to imprison КОЩЕ. But know that you cannot kill him.
He's called КОЩЕ the Deathless after all. Ну, не кажи, що брат не трейти за You need фільм. to destroy his body. Бачу трейлер нового Соніка. Є, я бачу фан-арти по тому трейлеру нового Соніка. Я дивлюся, дивуюся, як люди ще до сих пор ходять по цій землі. Щось всі тупо Соніка хочуть зробити не Соніку, а Соню. З цицьками, блін, не надоїло точно. After you destroy his body, Ну, трейлери не казали, що вони перероблять Соніка, а зробили його більш мутячного характеру. Find his bone chest and lock it while he's inside. What is a bone chest? It's a chest that nobody else knows of. When his body is destroyed, he goes back into that chest to regenerate it. You should search for the bone chest before confronting him. You'll quickly need to seal the box in chains and put a steel lock on it. He'll still be alive, but he'll be forever trapped inside the chest. Unless someone is stupid enough to open it. How can I find the chest? Where should I start looking? It is close by, inside this forest. You'll know it when you find it. I'll be keeping an eye on you. Тих! Блін, вони лише лякають. Невдачі за мною лізе. Фак! Та невдачі це енергетику має. Пусто. Mortal, wait, please, help. Give me one good reason why I should listen to the likes of you. My grave has been defiled, living one. I only wish to find the wrongdoer who trapped me in this salt ring and stole my treasure. Ні. Перше правило житті. Якщо ти бачиш привида і він закритий в соляному кольцові, ну на то є причина. Хоча... Ай. Фак! Ти здати материна! Так і знав, що не стоїло було відкривати цю херню! Казали мені мудрі люди, не відкривай фігню. Якщо, блін, привид на то став слід, то він на то причину має. Кажется, кто застряг там. Фак, он застряг там. Что у меня еще такое?
Ти знущаєшся з мене? Я не можу тепер вийти за цього. Тоже не помогло. А ну я вийду. Ай, чорт забирай, воно затупило. Блін, не стояло було мені відкривати то кольцо, боже. Ай! Maria wants revenge. Окей, вижу ще з того приводу, я лишаю нею там сидить собі. А вони атакує, то хоч нічтожу, йо. A well-built altar. Something dropped on the altar. Так, я знаю. You speak of revenge. Oh, what he did to me, I can never. But it's a long story. I always make time for stories. A long time ago, А це цікаво, як вона так зненавиділа КОЩЕя. he was a prince, and I was his lover, if you can believe that. You, the lover of a prince. Don't you mind how I look now? Centuries ago, I was the most beautiful woman in that kingdom. For a while, it was all wine and roses. He even left me bearing a child, and I was to be his queen, until I caught him with another woman. Це мало бути больно. А ребенок? To the baby. I lost the baby. I lost it when I went into a rage. A rage caused by that horrible man. Получається, це Яйолона, слов'янська версія. Тоже убила свою дитину із-за того, що мужик її зрадив. Чиста Яйолона, чи Лайолона. Baba Yaga,
the powerful witch А, disguised as a lovely young maiden and seduced him. What happened to the baby? What did you do after that? I was the one to put an end to his life. As payback for making me lose my baby. But Baba Yaga, she was quite fond of him. And made a great spell on him, turning him immortal. She regrets it to this day. But she is the one responsible. I couldn't stand what happened. So I killed myself to become this abomination and avenge my child. I've been waiting centuries to finally get my revenge on him. And here you are. Oh, you've had so much hate festering inside you this whole time. No wonder you want to get revenge. Of course, my champion. Let up. What's this about? You know КОЩЕ? Yes, I have known КОЩЕ for centuries. Ever since he was a prince back then. Понятно. I heard he cannot be killed. The egg is inside a duck. Боже. The duck is Знаете. inside a hare. The hare nests inside a hollow log. The log floats in a pond. The pond is in the middle of a forest. The forest is on an island in the middle of the sea. But no one knows how to get there. Where was his kingdom? This forest that we stand in, it once held the seat of power. Maria Marevna's lands, great cities were there, with cheerful people. Your own Tsardom, all three united in a single grand kingdom, ruled by КОЩЕ. In time, the old kingdom was forgotten. Дивно, всі три князівства построєні на основі одного князівства. Клас. What about Maria's kingdom? Why did КОЩЕ attack that? Those lands were once КОЩЕ's. After the old battle, they were ruined. Maria's great-grandfather rebuilt part of the old kingdom and made it grand again. But since then, КОЩЕ has sought to destroy what is no longer his and drove spirits from this forest against Maria's lands. A short time ago, he succeeded. He killed Maria's father and destroyed most of her people. Good. Then we can focus on him. And with your help, he'll... How do I find him? I will. That might be harder than you need to imprison him. Понятно, і з цим. It's about time someone put it. Your sacrifice, you'll need but first. Да, я знаю, що ти. After you destroy, find his... That will destroy. He'll still be alive. How can I find the chest? It is close by. I'll be keeping... У мене ж цей уровень вдачі понижати. Is it safer? Can I come? Yes, say. Ну, бабусі, тут що ти May робиш? you be blessed, young man. What happened?
I came here to visit my spouse's grave when those beasts attacked. I climbed inside to hide from them. If not for you, this would have... Don't mention it. You weren't there. Клас, пішла відвідувати могилу чоловіка, попала, зайшла до самого чоловіка. Окей, іронічно, якщо чесно. О, это КОЩЕ, мне не туда. А от і скриня. Чекайте, може треба мені зробити тут металевий замок? Фух, ще лише ці дві локації оглянути, перш ніж буду битися з КОЩЕм, аби хоча б більше отримати свої винагороди, хотів за того. Благослови Боже, перекати. Що? А, вижу. Ну що? Добре, давай, йди, не дивись. Ой, що? А, добре, тут буде Евель. Ой. Курица мне надоела уже.
Добре, добре. Word of warning, lad. Stay clear of my neighbor, if you know what's good. Why would you say that? What makes him so dangerous? He's a blood-sucking vampire. That should be good enough reason. That's no way to treat your neighbor. I'm sure you have your differences, but you cannot simply tell everyone he is a vampire. He's a real vampire. Whenever... So, you probably just... Well, that may be true. But, look, good day. Ну, який вампір. May I interest you in a drink? It will make you a decade younger, and... How much does it cost? Normally 200 kopecks, but you seem like a fine lad. Sure. I'll take a bottle. You won't regret. Ah, fuck! Oh, you're up. How about an... What happened? Я Why стоял did I возле. pass out? Why am I covered in blood? Oh, I don't know. After you passed... You stole my blood? No, I didn't steal anything. It was already outside of your body, so it wasn't yours and... And how did I end up bleeding? Oh, well, you tripped, fell over... Lies you expect me to believe, vampire? The guards will know. Oh, most humbled. Have a great day. Може його вдарити, сволоч, з мене кров випив. Good day. Окей. Крайні хоч відновилася витривалість. Якщо мене добре захищає тут нечисті. Have you come here seeking death? Or are you just another clueless fool that has stumbled where he shouldn't have? It matters not. Your death will taste just as sweet to... There's no need for blood to be... I'm only here to return the crown to Maria Moreno. No, the kingdom is rightfully mine. Prepare to face... Щось потеряв, ледве меч.
Який у нього бой? Давай, ще один раунд. Та блін, тільки з тобою битися треба, все. Це люк якийсь чи що? Ну, руку, кажется, уничтожил. Понял, тепер треба руку уничтожати. Ви знущаєшся з мене, я ж...
man made lots of choices. Та що це за херня? Я в його б'ю, він встає. Ну що треба, руку уничтожити його чи що? Я вже не розумію, ця ніч. Maria wants revenge. Господи. This is creepy. Я пішов к чорту, чорна блок, не буду йому допомагати. What fight? What's this about? First, he would I heard he... into the dark, the Пропускаем, пропускаем. Good. And with your... What are you talking about? Oh, I was much your... How do I find him? That might you need to imprison him. It's about time someone... Your sacrifice would be... You'll need my help, if but to know that you cannot kill him. First, you need to destroy his body. It will be harder than... What must I do to destroy... КОЩЕ draws strength from his swords. First, make sure there are no swords for him to draw strength Раніше не можна було це сказати, Then жінко. destroy what's left of his body. After you destroy his body, you need to imprison his soul. Or what's still left of it, find his bone chest and lock it. That will destroy... He'll still be... I'll put an end to КОЩЕ. Раніше вона мені не могла сказати те, що йому треба раз спочатку зброю уничтожити, а пізніше вже треба з ним розбиратися.
You... Thank you again, Yaga. Are you looking for... Of course not. It's such a pity that you need... I Тут. Have you come, or are you? It matters not. There's no... I'm open. Now prepared. Де діло, господи, перший раз не можна було це зробити. No! How are you here? I'm too weak to fight you again. Have some mercy on me. You never had any mercy for your victims. You deserve to be locked away forever. At least they are dead. Think of what you're about to do to me. Can you even imagine such a torture? Have mercy. You don't deserve freedom for what you did. Hand over the crown, and then stay locked away forever. That should be strong enough. Все, долой конца йому. Народ дивився. Да, так. Так, бачите. Дискордовий. Окей, ну я просто буду радий, в мене можуть бути такі деякі моменти. Ну кажу, коли будеш то робити, скинь мені ссылку, тоді на канал, де я зайду. О, господи, геморрой з цим. Чого нам мені раніше не сказали, що треба вчинити?
А, ну що на цей раз? Все зайшло не швидко було. Ivan made lots of... Ну, візьму це. Перегітерять більше здоров'я. Кажу, більше здоров'я, більше грошей. Ivan seems troubled. Where is he going? Окей, давай доложимо це все і закінчимо вже цю ігру. О, господи. Все, зробимо, господи. Ivan, you have come back. I don't dare hope you have faced my enemy. Да, він геморой був. I met КОЩЕ, and I fought him. Is that so? Did you find my father's crown? I did. And I bring it back to its rightful owner. And what of КОЩЕ? Did he manage to escape? He is now paying for his actions. He is locked in this chest. He is immortal, so no weapon can kill him, but he will not bother you anymore. Oh, Ivan, I will be forever grateful to you. Thank you for bringing back my father's crown. And here is your reward. А, ну, погано. What about my Tsar's request? Yes. It is a good time to discuss the wedding now. I have thought more about your request. I have talked with my people and my advisors. You settled conflicts in your lands. You brought hope to my people. And you gave me my father's crown. You have done all that I asked, easy or hard. It seems I should accept. Go to your Tsar and let him know. However, I have Як some гра проходиться? Я demands. вже, слава Богу, забив самого тяжкого боса. The КОЩЕ wedding will безсмертного. have the Ледве. choosing, and the suitor will have to pass a trial. What will the trial be? You will know all before we start. It is something that the Tsar will have to do himself. Where will we go? The wedding will be held under the gaze of the Greybeard Stone. Take this message to the Tsar, and we will await you near the stone. I hope to see you there, Ivan. The deal is sealed. Ivan... Ну, це вже все, фінал. Звісно, шкода, що не так багато дали цих примочок на руку. Бо я кажу, я видів не таке, що там було. This is where Vasilisa comes to sell her scarves. I wonder where she is now. Greetings. Here's what I have for you. Great! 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 Ну, тут проглянешся по історії. Може щось і змінилось. І, як завжди, б'ється з тим малим. Blacksmith, do you need a... What kind of blessings would you like? Be... I'm sorry, herdsman. I really am. Надіюсь, хоч вийде доповнення до цієї гри. Я би хотів би то видіти.
На що воно буде схоже? О, вдома, що в нього твориться. What news do you bring? Did you find a gorgeous wife? Is she worthy of me, my strength, and my youth? Yes, she is, and your power will help her people. She is Maria Morevna, a warrior queen from afar. Much, much more beautiful than the sun. Maria Morevna. I heard of her, indeed. She is good enough for me. She says her groom must pass a trial before she's wed. A trial? No matter. There's nothing I can't do. Це зараз буде хірово, оскільки ті предмети, які йому дали, не дуже того підходящі йому. Wants the wedding held beneath the Greybeard's gaze. Some people say there's magic there, but it's all old wives' tales. But if that's the place she wants, then there we will go. I'll see you at the wedding. Very well, Ivan. Looks like the old hag was wrong about you after all. Servants, prepare a great feast with more than 7 courses. Prepare the better drinks. Prepare our greatest horses. Now go and gather all, and let the word be spread that your Tsar and his Maria in 3 days will wed. Окей. Потім не пожалю за свої дії. Давай, вони покотились. Може, могильник ще щось скаже. The spirits rest easy. Могильник ти ж скаже. Ладно, валим, доки обратно це кага з косою до мене добавилася. А, кстати, може ще треба буде вже з нею битися, ще ж непонятне діло із невдачею. The wedding will be held at the Greybeard Stone. Ладно, не теряем час. As Ivan travels on his way. Someone is waiting for her prey. The one-eyed Liko tries again. To kill Ivan, she'll ruin your plan. I need to help the blacksmith now, before he's slaughtered like a cow. Come back to us when all is through. Go now. Ivan depends on you. А, тепер розборка із лихом. I gaze upon the blacksmith. I have finally found you. Your fingers were delicious. But now my hunger grew. No one can break away from my eternal reach. Come closer now, my dinner. About bad luck I'll teach. I managed to go on, even without my hand. Come and fight, restless witch. I'll bury you in the land. The time has come, Ivan. Now it's your time to die. And after that, I'll bake you one big, delicious pie. Ugh. Ай.
Пизда, ладно, молотом тебе буду добивати. Фак! What will Ivan do now? Ти вже від мене так більш не візьмеш. What will Ivan? Це дуже складно. Я думав, Кощеєм геморой трохи, але я ошибався. Треба зробити найудачливіший предмет, який є. Треба ще один молот мусив подати. Вже зроблю всі три. The wedding will be held. Сложно сильно. As Ivan, Someone. the one Да, to блін, keep- баба I Яга need має to прийти come на back допомогу. to Щось вона не honor. прийшла. I gaze upon the. No, I managed to. the time. Серйозно, уже вбила не нахрен. What will Ivan? Yeah! No, wait, don't kill me, blacksmith. I'm needed on this earth. The way that people fight me is what defines their worth.
I only ever did what I was born to do. I will give you strong magic. Spare me. I beg of you. Отут прикол з самим лихом. Без неї люди би толком би не могли її подолати. Тобто тут такий парадокс. Без неї люди самі себе не можуть притягнути вперед, не можуть еволюціонувати, не можуть просилити себе. Тобто технічно як виходить? Ти або віддаєш себе лихові, тобто віддаєш себе проблеми цілком, із-за чого вона тебе пожирає, і з того нічого доброго не виходить. Або ти всіма силами стараєшся її воспротивитися, відбитися, із-за чого ти просто стаєш сильнішим. Тобто, по ідеї, я її мушу лишити з живих, тому що без неї просто вже не було б просто так цікаво жити, я так скажу. Each of us has a role, so I will set you free. But I don't want your magic. Just stay away from me. Thank you, my dear blacksmith. I promise on my knee from now until forever. From bad luck, you'll be free. Yeah. То слово жорсткі баби. Скільки ж я матеріалів просрав із-за неї? Не знаю, чи це правда те, що вона бере вже нарешті реально відстала від мене. Надіюсь на то хоча б. Tell me, Yaga, what should I now do? Tell me of my fate. I'll listen to you. With the liquor gone, will I now be free? Or will some bad luck keep following me? Oh, dear Ivan, hear this from me. How you treat others, treated you'll be. How you see yourself, how you act each day, these are things that will pave your way. When you know you're right without any doubt, never must you take the easy way out. But you must be careful, when in pain and grief, never to be blinded by some old belief. When things get so bad you think you are stuck, don't bow to despair or blame your bad luck. It is not bad luck, nor is it no charm that'll keep you safe or lead you to harm. I will tell you now, when the hour is late, the one thing that matters, that decides your fate, the choices you take, the actions you do, in the face of hardships set in front of you. Слова мудрої жінки. I'm back, my dears. You're back indeed. The wedding's done. Some rest I need. Oh, you will rest when you are dead. Tell us what happened. Go ahead. You saw what happened in your pool. Please, Baba Yaga, keep your cool. We want to hear the tale in whole and see if you have met your goal. Fine, even though I'm tired and spent. Let's watch together how it went. And I will tell along the way all that I saw that fateful day. Under the eyes of old grey stone, above a fire made of bone, I placed the cauldrons Ivan made and thought about the plans I made. Maria and her host were there, with hope and worry in the air. Their queen was fairer than the sun, her beauty was a match for none. The Tsar and his people appeared, with his hunchback and knotty beard, and filled with arrogance and pride, he looked upon his would-be bride. The board was laid, my paws above my brow, I had no sweat. As we sat there, ready to start, Ivan arrived to do his part. You are here, blacksmith. Late as always. I care not. I have more important things to do now. I am here, Maria Morevna. I have done as you wished. Now it is time for you to be my bride.
It is said you are a great Tsar, and I know your blacksmith is a great man. But before we start, under the watchful eyes of the Greybeard Stone, you must pass the trial of fate. No trial can stand in my way. I am strong. I am young. I am the Tsar. I see all that, and I'm impressed. Now it's time to pass the test. The trial of fate before you stands. The Greybeard Stone has 3 demands. The strength of body of a bear, the youth of mind beyond compare, and just some luck, a little dash. It'll go quickly with a splash. To prove your worth, you'll need to dive in these 3 cauldrons and survive. The first is filled with boiling tears. If you're strong, you'll show no fears. The second boils with mother's milk, but for young minds, it feels like Окей, не хочу так the интервью last хотел is заполнили. wine, as cold as ice, and with good luck may feel quite nice. And when you're on the other side, you will take home this lovely bride. This trial of yours I will now take. I am the Tsar, and I am mighty. And when I'm on the other side, I will take home this lovely maiden. Bride, можна сказати. With his bad rhymes and giant pride, he tossed his shoes and staff aside. The Tsar was ready for the test. He raised the apple from his chest. Into the boiling tears he jumped, and we all waited with hearts clumped. And then his arm sprung out in pain, shriveled and died, just like his reign. Now that the Tsar has met his end, the time has come to play my hand. Towards the people in the crowd, I raised my voice and spoke out loud. He was unworthy, said the stone. Now he is turned to dust and bone. Let us speak no more of the dead. A new fate let us try to thread. We can now choose, all gathered here, someone to rule with love, not fear. My kingdom has been crushed by fear. Undead lords killed all that was dear. Thoughts of revenge have kept me blind, until this blacksmith changed my mind. So here I came with all my men to settle down and grow again. My heart with want and hope is filled to join your people and rebuild. This is Maria from afar. Do you want her as your new Tsar? Ivan the blacksmith with one hand who came to find me in my land. Your journey has come to an end, and now in front of you I stand. You have achieved all my demands and have brought peace to both our lands. You give me so much joy and pride to have your counsel by my side. The rules of Tsardom don't agree to have the throne taken by me. I am a maiden not born here, and that's a change people will fear. Will you help me tear down the laws and work towards a bright new cause? Я знаю, что взяти. Нет, царем должен быть наследник. Нет, царем не может стать чужак. Да, пришла... Ну, я знаю. Не хочу портити це все. Що, я думаю, що візьму це. I will not help a usurper. I will go back to my simple blacksmith life. The blacksmith turned and moved away. He left and went on with his day. Her head held high, tall and unbowed, Maria stood before the crowd. The village priest approached her slow, his forehead furrowed, bowed down low. The old Tsar's staff between his hands, the sign of rule. Upon her head, her father's crown. With sunlight gleaming from her gown, she took the staff and raised it high, and the clouds cleared across the sky.
The old Tsar's people and her own welcomed the queen upon the throne. And with the plan now all complete, my victory tastes really sweet. The blacksmith will remain the same, no win, no loss, just him to blame. He might have made a different choice if he had listened to my voice. In his slow, boring life, he's stuck by his own choice, not by bad luck. At least he led to the Tsar's fall and made the land better for all. And so the story is complete. Let's go, my dears. It's Я time беру to такий eat. шлях. Болотник радий. Це один із раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 кінцівок. Тут 6 кінцівок є. Ну і все. На цьому так кінчалася гра. Я нова гра плюс, історія 1. 9-1, головне, прийшлися. Ну, достиження які є у нас. Иван Грозный. Прийти в ярость. Охотник за сокровищ, золотой порадок. Подарок. Убийца кур, Дин-Дон. Ще всі досягнення, які. Ні, все таки лишається. Ладно. Ладно. Слава Богу, я вже дійшов вже до кінця цієї гри. Було не дуже легко. Випробував одну із 6 таких можливих кінцівок. Але все одно, я надіюсь, що вам воно сподобалося. Я буду чесно чекати, коли воно буде в стімі. То, звісно, буде на другий рік. І тоді, може, ще пробувати якось її переграти, будемо бачити. Ну, самою гра мені дуже сподобалася. Вона дуже хороша. І будемо бачити, що буде впереді. Я б, звісно, хотів, би були деякі доповнення до неї, оскільки я бачив у першому трейлері, що там були ще деякі предмети, які можна було брати з собою. Ну, то таке. То вони могли, скоріше за все, змінити під собі кінець виготовлення самої гри. Ну, все одно. Дякую всім тим, хто зі мною ще остався. З вами був ваш Батюк ББР. Всім добра від бобра і всім приятного сна.